Кабінет міністрів ліквідував Державну екологічну інспекцію Кримсько-Чорноморського округу. Усе через її неефективність, кажуть чиновники. Їх створювали з метою посилити екологічний контроль у портах. На жаль, експеримент мав зворотній результат. Замість належного контролю держава отримала численні скарги з боку міжнародних перевізників та судовласників. Фактично ці органи повністю себе дискредитували, заявив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Повноваження передадуть відповідним територіальним органам Державної екоінспекції, ба більше, відтепер кожне затримання судна санкціонуватиме виключно керівник Держекоінспекції. А це і оптимізація, це посилення спроможності екологічної інспекції. Більше того, у нас є дуже часто індикатори, що оці два управління, про які я згадав, територіальні та міжрегіональні, є певні корупційні ризики, там не дуже ефективно здійснювалася функція нагляду та контролю. На думку екологів, зміна структури – не таке важливе рішення. Основне завдання нині – вдосконалити нормативну правову базу, а десь – створити її з нуля. І йдеться не тільки про перевірки суден, а й про міську каналізацію, викиди підприємств тощо. Всі говорять про судна, прем'єр-міністр про судна, начальник екологічної інспекції про судна. Це наші всі підприємства забруднювачі, це наші міські каналізаційні стоки. І допоки чіткого плану, що з цим робити не буде, і не буде прописано на законодавчому рівні, структура не має значення.